За 25 ніч 26 березня випало 12,39 міліметрів, а це 32,100% місячної норми, повідомляє очільник Черкаського центру з гідрометеорології Віталій Постригань. Лідером залишається Звенигородщина – 47 міліметрів або 130% місячної норми. За період дощів, який розпочався з 12 березня, у нашому регіоні випало 60-100 міліметрів, а це 1,5-3 місячних норми. За попередніми розрахунками, березень 2024 виявляється найбільш дощовим за весь період метеоспостережень. Вночі антициклон стабілізує погоду в регіоні, упади припиняться, температура знизиться на 2-3 градуси, вночі 0-2 тепла, вдень 10-15 градусів тепла.